Вітаю, шановні глядачі. В прямому ефірі, як завжди у цій порі, тема дня. Я Федір Бондар. Сьогодні гості нашої студії. Олена Олександрівна Удовиченко, директор департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Оксана Анатоліївна Кулішова, завідувач навчально-методичної лабораторії моніторингу якості освіти та сертифікації Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю. Поговоримо сьогодні про зовнішнє незалежне оцінювання. В понеділок, 19 березня, останній день для прийому заяв на його цього ЗНО проходження. Як завжди, ми готові приймати дзвіночки за телефоном студії 47-74-72. Будь ласка, телефонуйте. Ми працюватимемо вже трохи менше, ніж півгодини. Для кого це актуально? Із запитаннями, із побажаннями. Будь ласка, звертайтеся. Отже, запитання, мабуть, одразу до вас обох. Закінчується прийом заяв. Чи все у нас гаразд? Наприклад, торік були певні проблеми із впровадженням програмного забезпечення. Так, його доволі швидко довелося впровадити в систему. Як цього року? Чи все гаразд? Чи не було якихось проблем, затримок, тому подібне? Сподіваємося, що в цьому році зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться відповідно графіку, планів, бажань і намірів наших випускників і тих, хто випускників колишніх років, які хочуть здати зовнішнє незалежне оцінювання і поступити до навчання вищих навчальних закладів. В цьому році є певні особливості. Вони полягають в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов буде проводитися ще і такий вид як аудіювання. Для цього виділено державою вперше за роки незалежності кошти на придбання засобів для якісного проведення цього виду тестування. Кожний навчальний заклад, в якому є пункт тестування, обов'язково мають забезпечені бути такими засобами технічними. І крім того, ці кошти ще будуть виділені для підготовки майбутніх випускників, де є масова старша школа, для того, щоб вони успішно підготувалися на наступний рік і на наступні роки, ті учні, які будуть навчатися в старших класах, для зовнішнього незалежного оцінювання. Крім того, новацією цього року є те, що якщо раніше здавали зовнішнє незалежне оцінювання тільки випускники шкіл загальної середньої освіти, то в цьому році долучаються до здачі тестів ЗНО ще і випускники закладів професійної, професійно-технічної освіти і закладів першого-другого рівня акредитації вищі навчальні заклади. І, звичайно, це збільшення кількості бажаючих, тих, хто буде здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Це є додаткове навантаження щодо підготовки пунктів тестування, залучення додаткових працівників, які забезпечують і організовують роботу пунктів тестування. Але проведено вже інститутом післядипломної освіти багато семінарів, тренінгів, нарад. Вже є розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо проведення, організованого проведення зовнішнього незалежного оцінювання в 2018 році. Тому сподіваємося, що чекаємо випускників, чекаємо всіх, хто хоче здати тести з того чи іншого предмету на наших пунктах. Дякую. Пані Оксано, трошки докладніше, так? В плані того, що додалися, як вже зазначила Олена Олександрівна, учасники з числа студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів, закладів вищої освіти першого-другого рівня акредитації, то безперечно додається робота додаткова регіональним центром в плані обробки тих комплектів реєстраційних матеріалів, які надходять до Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Що стосується програмно-апаратних засобів, про які ви вже сьогодні згадали, дійсно, в минулому році були утруднення певні в перші дні застосування цієї нової програми. В минулому році всі модулі програми були відкатані, відпрацьовані, дефекти було усунено. І в сезоні 2018 року застосовується саме той апаратний комплекс, який вже пройшов бойову перевірку в попередньому році. Тож утруднень, пов'язаних з роботою апаратних засобів, в цьому році не виникло. Але виникали інші утруднення. Традиційно в кожному навчальному закладі є певні категорії дітей, які не мають паспортів вчасно і через те затримуються
період комплектування матеріалів для відправки, а відправка відбувається комплектом від закладу освіти. Абсолютно всі реєстраційні картки, заяви і ті документи, які з ними мають бути надані, даються комплектом зі списком дітей від навчального закладу. І тому, якщо хоча б одна дитина затримує цей процес, то, звичайно, немає можливості направити документи заздалегідь. І на сьогоднішній день, за даними Херсонського регіонального центру, від очікуваної кількості, яка має взяти участь в тестуванні 2018 року, це має бути приблизно 9400 осіб. На сьогоднішній день опрацьовано 50 по Миколаївській області разом, включаючи заклади загальної середньої освіти і профтех, і ВНЗ першого-другого рівня акредитації, то разом має бути саме така кількість. На сьогоднішній день сумарно виготовлено сертифікатів, а саме виготовлення сертифікату – це є вже факт реєстрації до зовнішнього оцінювання. Але воно продовжиться і після закінчення прийому заяв, так? Ні, тут є виготовлення, так. Безперечно, так. Сертифікатів є зараз на 51%, але є цілодобова робота регіонального центру з тим, щоб якомога швидше опрацювати ці пакети матеріалів. І, звичайно, да, 19 березня – це останній день, коли можна подати заявку, а відпрацювання матеріалів триватиме ще певний час. Звичайно, дуже важливо, щоб центр встиг якомога найшвидше цю процедуру здійснити, тому що від того залежать наступні технологічні кроки в підготовці та проведенні зовнішнього оцінювання. Дуже важливо вчасно завершити процедуру верифікації всіх реєстраційних карток, тому що тільки тоді можна буде розпочати роботу із формуванням мережі пунктів проведення. Лише коли відомо точну кількість на кожен предмет, по кожному регіону, можна розпочинати активну роботу вже з формуванням остаточної мережі. Звичайно, що перші попередні кроки робляться зазвичай заздалегідь, вони вже зроблені в Миколаївській області, але тим не менше розпочати активну цю фазу ми можемо тільки по завершенню реєстраційних процесів. Треба зауважити, що є певні категорії осіб, які мають можливість, скажімо, дореєструватися до зовнішнього оцінювання в інші періоди. 19-го завершиться реєстрація, до 2 квітня можна вносити зміни до реєстраційних даних. Це саме дореєструватися чи виправити якісь, можливо, помилки чи неточності? До 2 квітня можна. Не просто подати з нуля, а якщо якісь проблеми виникли, виправити. Якщо якісь проблеми, це називається внесення змін до реєстраційних даних, і це можна зробити до 2 квітня. Але є певні категорії осіб, це, скажімо, ті особи, які проживають на території не підконтрольній українській владі, окуповані території або зони, де проводяться бойові дії, то діти з таких територій або ж учасники антитерористичної операції мають можливість зареєструватися до додаткової сесії впродовж травня місяця. Буде у них така можливість. Угу. Інші категорії мали встигнути все це зробити до 19 березня. Я хотів уточнити одразу. Учні профтехучилищ, середньоспеціальних закладів і вищих першої-другої ступені, вони раніше проходили ЗНО за якоюсь іншою програмою, так? Вони не проходили ЗНО як обов'язково для державної підсумкової атестації. Тільки за бажанням вони це робили. Так. А в цьому році це є вже обов'язково. Саме українську мову вони складають як обов'язковий екзамен, як випускний іспит, по суті. Та? Державна підсумкова атестація – це випускний іспит за програмою загальної середньої освіти. Він для них тепер вперше проходить в режимі зовнішнього оцінювання. Розумів. Аудіювання, що додане для тих, хто складатиме іспити з тести з іноземних мов. Ну, по-перше, взагалі, для чого це, якщо є інформація, якщо є обґрунтування, напевно, якось до цього обходилося без цього, це для того, щоб підвищити рівень знань, так? Ні, це для того, щоб об'єктивність вимірювання підвищити. Угу. Справа в тім, що відповідно до державних документів, до державного стандарту, до програм з іноземних мов, затверджених Міністерством освіти, науки України, є основним такий так званий комунікативний підхід до вивчення мов, і аудіювання – це один із компонентів обов'язкових. Якщо не перевіряти аудіювання, то ми перевіряємо не всі ті компоненти, які є. Ну, в принципі, це значить, що людина більш готова. Тобто, звичайно, я маю на увазі все свій вид аудіювання є основним, одним з основних видів перевірки знання іноземної мови в ході вивчення предмету протягом всього курсу. І тому, звичайно, є доцільним для того, щоб вже на виході діти змогли показати всі види робіт, якими вони опанували в ході вивчення тієї чи іншої іноземної мови. І це дасть їм шанс більш глибоко перевірити свої знання і бути готовими до наступного подальшого
навчання. До речі, така от ремарка стосовно іноземних мов. В цьому році буде можливість у учнів зарахувати як державну підсумкову атестацію сертифікат, якщо вони мають сертифікати певних рівнів, там B1, B2 від певного переліку установ, це перелік затверджений листом, не затверджений, а озвучений листом Міністерства освіти і науки України, керівники закладів освіти поінформовані щодо цього, і от дітки мають право, якщо мають такі серйозні сертифікати, використати їх для того, щоб не складати державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання, а отримати 12 балів до атестату за наявність такого сертифікату. Це майже як за олімпіади якісь. Ну, скажімо так, певного плану заохочення. Так, стимул для певної категорії. Ви згадували про те, що необхідне обладнання для кожного пункту, де будуть проходити саме аудіювання. Взагалі, в якій формі це буде відбуватися? Я так само колись проходив, в принципі, аудіювання. Просто викладач зачитує, ну і цього разу, я так зрозумію, що це мають бути озвучені, записані файли вже, так? Озвучені, записані, тобто, що да, це і, колонки, грубо кажучи, якісь пристрої для... Це може бути пристрої для звукової, обов'язково звуковий пристрій. Міністерство освіти з Українським центром оцінювання якості освіти розробили технічні вимоги, які прописані в наказі Міністерства освіти щодо підготовки до організованого виду цієї роботи. І, відповідно, за цих технічних умов будуть придбаватися, або ну, в багатьох закладах вони є, такі технічні пристрої. І вони мають відповідати стандартам. Це для всіх мають бути однакові. Там є навіть вимоги до приміщень. Приміщення мають бути обов'язково типовими. Обов'язково мають в цьому році звертається Український центр оцінювання якості з тим, щоб це були однорядні, так сказати, посадка ну, при здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Не секторне розміщення. З іноземної мови. І обов'язково повинні бути звертаючи увагу для доступні наші, ми в цьому році ще підвищуємо увагу і з минулими роками також порівняно для осіб з особливими освітніми потребами. Вони також мають право, як і решта, на доступ до цих видів освітніх послуг і під час реєстрації указується, якщо є потреба для осіб з особливими освітніми потребами і для них забезпечуються також умови для здачі зовнішнього незалежного оцінювання з тих предметів, які вони обирають. А тут ризикну припустити, що тут можуть виникнути певні проблеми в деяких пунктах. Нема такої інформації? Як правило, при реєстрації вже визначають і їх скеровують на ті пункти тестування, де є умови, де є архітектурна доступність, де обов'язково на першому поверсі бажано, щоб це було, щоб були санітарно-гігієнічні умови для використання під час зовнішнього незалежного оцінювання. І якщо потрібно, і додаткові вимоги, яких потребують ті чи інші особи. До речі, в контексті аудіювання дуже цікава новація 18-го року, що в переліку тих особливих потреб, про які Олена Олександрівна вже зауважила, до речі, є наказ Міністерства освіти і науки України спільний з Міністерством охорони здоров'я, де затверджено той перелік особливих умов, які може український центр створити. Так от, щодо тих дітей, які мають вади слуху, передбачено, що під час аудіювання з іноземної мови їм буде на їхню вимогу надаватися друкована версія того тексту, який звучатиме в аудиторії. Але про цю річ вони дійсно мають заявити під час реєстрації, поставити галочку «Потребую особливі умови» і надати певний висновок медичний для того, щоб ці умови були забезпечені. Я нагадую нашим глядачам, що у вас є можливість зателефонувати до студії із запитанням або побажанням. Ми говоримо здебільшого про зовнішнє незалежне оцінювання 2018 року. Телефон студії 47-74-72. Пані Оксано, я пропоную трошки докладніше поговорити про, так мовити, графік. Тобто, що далі буде відбуватися покроково? Тобто, от завершили прийняття заяв в понеділок 19-го, що буде далі?
Ще восени 2017 року було затверджено Міністерством освіти календар підготовки зовнішнього оцінювання, відповідно до якого, як тільки завершиться основна робота з реєстрації учасників до ЗНО, розпочинаються одразу процеси інші. Перший процес, ми вже сьогодні його згадали, це формування мережі пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Паралельно з цією роботою розпочинаються заходи з підготовки тих людей, які будуть відповідати за процедуру ЗНО в регіонах його проведення, так званих округах проведення ЗНО. Справа в тім, що традиційно на Миколаївщині не в кожному районі, не в кожному місті створюють пункти тестування. Є норми, які затверджені Міністерством освіти і науки України. Для того, щоб створити округ проведення ЗНО, потрібно, щоб в цьому округі було не менше, ніж 450 учасників. Тож, відповідно, на Миколаївщині є такі основні округи. Це, як правило, місто Миколаїв, місто Южноукраїнськ, місто Вознесенськ, місто Первомайськ, Баштанка, місто і місто Новий Буг. Як правило, палітра є ось такою. І розпочинається весь робота. Південь до Миколаєва належить, так? Так. Через те, що дуже з демографією пов'язана ситуація, мала кількість випускників, тож доводиться об'єднувати їх навколо обласного центру. І, власне, почнеться робота з підготовки цих осіб, які відповідатимуть за округ проведення ЗНО, які виконуватимуть повноваження по набору персоналу на пункти тестування, по навчанню персоналу на пункти тестування. Як правило, на Миколаївщину нам необхідно було підготувати в тій кількості учасників, яка була попередній сезон, скажімо, в 2017 році участь брало 6700 учасників. Було потрібно 2000 педагогів, які виконують різні функції на зовнішньому оцінюванні. Це і робота на пунктах тестування в ролі відповідальних за ці пункти, помічників відповідальних, старші інструктори, інструктори чергові. Також буде підготовлено людей, які працюватимуть на пунктах перевірки відкритої частини тестів. В ЗНО є тести, на яких є відкрита частина, це мовні тести і математика, до перевірки яких залучають спеціально підготовлений персонал, здійснюється відбір, це кращі з кращих педагогів, які мають досвід великий в викладанні предмету. Їх теж потрібно навчити, і вони будуть працювати на таких пунктах. Як тільки буде проведено відповідне тестування, через 2 дні розпочинається робота таких пунктів. Також буде підготовлено педагогів, які візьмуть на себе серйозну відповідальність в плані визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Починаючи з 2015 року, результати знову визначають в інший спосіб, ніж раніше. Для того, щоб мати шанс подати документи до вищого навчального закладу, потрібно здолати так звані пороги або критерій «склав, не склав ЗНО». І для цього теж працюють професіонали, працюють педагоги. В Миколаївщині працюватимуть регіональні експертні групи спільно з працівниками Херсонського регіонального центру, які визначатимуть пороговий бал «склав, не склав зовнішнє незалежне оцінювання». Тобто, по суті, такі от заходи методичного плану будуть проведені впродовж квітня, на початку травня. Також буде проведено спільно Інститутом післядипломної освіти та Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації роботу по взаємодії із органами охорони здоров'я, з структурами, які забезпечуватимуть правопорядок на пунктах тестування, а також буде проведена роботу з Державною пенітенціарною службою щодо проведення тестування в установах, де відбувають покарання. Під час додаткової сесії кожного року є певна частка засуджених, які мають можливість пройти таке тестування. Тобто, до речі, хочу додати, що до організованого проведення зовнішнього незалежного оцінювання залучені не тільки педагоги, тому що це державна справа, відповідальність покладається і на органи Міністерства внутрішніх справ, і на Службу безпеки України. Залучені, як вже пані Оксана зазначила, і охорона здоров'я, тобто це цілий комплекс заходів, які створюють належні умови для того, щоб були захищені учасники, щоб було незалежне дійсно тестування, щоб забезпечена була охорона, безпечна доставка, створено всі умови для нормальної якості проведення. І обов'язково створюються
цілий комплекс заходів, проводиться цілий комплекс заходів для того, щоб все пройшло якісно і кожен учасник мав переконливість, переконання в тому, що його результати будуть вірно оцінені. Ви згадали про Службу безпеки України, я одразу почав думати, в чому саме їх функція? Вони перевіряють, щоб не було якихось зайвих технічних засобів? Ну, по-перше, це тих, які можуть зашкодити здоров'ю. Якісь там мікронавушники, які будуть нашоптувати. Справа в тому, що це і захист персональних даних, і захист тестів, тому що це у нас був, пам'ятаєте, певний такий проблема, коли зайшли в сервер і були проблеми. Тому для того відпрацьовують всі служби на місцях, щоб було все проведено на нормальному, на належному рівні. А те, що ви згадали про технічні засоби, які можуть бути там в ухах, в кишенях і так далі, для цього на ЗНО працюватиме Державна служба охорони. З металошукачем. З металодетекторами, так, які застосовуються не на кожному тестуванні, але на більшості тестувань ці пристрої в роботі. І для чого вони, власне, призначені? Для того, щоб не було так, як колись в радянському фільмі, да, професор Лапуха. Щоб такого не сталося. Але, на жаль, але, на жаль, такі кожного року є випадки, прикрі випадки, коли не дослуховуються все-таки наші випускники, і хотілося б користуватися. Може, це майбутні генії технічні, якщо вони обходять. Але тим не менше дорого їм це коштує. Так, вони просто втрачають цілий рік і їх вилучають, на жаль, з пунктів тестування, просять їх покинути пункт тестування або не враховуються результати, не перевіряються. Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу звернути увагу і батьків випускників, і самих випускників, і всіх учасників, тих, хто вже закінчили в попередні роки, кому треба здати зовнішнє незалежне оцінювання. Користуйтеся можливістю, зараз ще є час до підготовки, для того, щоб успішно здати тести предметів, які ви плануєте обрати. І краще все-таки не втрачати, не ризикувати, тому що ризик тут небезпечний, і ви втрачаєте цілий рік для того, щоб отримати негативний результат. То бажано все-таки бути законослухняним в цьому плані. Підтримуючи думку Олени Олександрівні, хочу зауважити, що в 24 березня і 31 березня відбудуться пробні тестування, які дуже допомагають учасникам основної сесії і психологічно підготуватися, і надають можливість ще раз поглянути на себе з зовнішнього боку і використати той час, що залишається, для того, щоб ще раз потренуватися, попрацювати, щось відшліфувати, пригадати, вивчити врешті. Це платні, так? Так, ця послуга є платною, вона не є прибутковою для центрів, які це проводять, але вона є платною для учасників, так. Там 132 гривні цього року коштувала ця процедура, одне тестування, так. І це можливість просто потренуватися? Це, звичайно. Перш за все, місія цього тестування, відповідно до нормативного забезпечення, це підготовка до процедури. По суті, це психологічна адаптація, оскільки надає можливість в бойовому режимі себе відчути на справжньому тестуванні, бачити, як це все відбувається, як відбувається допуск до аудиторії, розміщення в аудиторіях, як хронометрується час. Всі ці технічні моменти, які є на справжньому тестуванні на основній сесії, все це під час пробного ЗНО, як рольова гра, відпрацьовується з дітьми. Але разом з тим ще й можливість побачити свої результати теж надає. Справа в тім, що протягом останніх 2 років український центр практикує таку річ, як не надавати правильні відповіді до тестової роботи дітям на руки, як це було в попередні роки, діти самі себе перевіряли. Зараз дітям пропонують по завершенню пробного тестування в своєму особистому кабінеті, який створюється для кожного зареєстрованого, внести свої відповіді на тестові завдання і протягом 10 днів дочекатися, поки буде узагальнено всю цю базу і визначено результати в тій системі, як зазвичай в ЗНО в основному є, в 12-бальній шкалі і в шкалі 100-бальній для вступу.
Ну, сьогодні достатньо багато видів підготовки і можливості підготовки для того, щоб успішно здати і зняти, як Оксана вже зазначила, і психологічне навантаження. І перш за все є можливість і заходити на сайт Українського центру оцінювання якості. І зараз багато розроблено відповідно тестових завдань вчителями-предметниками, які постійно розміщують на сайтах навчальних закладів, на своїх сторінках в Фейсбуці. Тобто сьогодні і педагоги, і Міністерство освіти, і Український центр якості освіти пропонують дуже багато, широкий спектр підготовки до того, щоб учні могли успішно здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Тому кожен, хто хоче отримати високий бал, вони мають на це всі шанси для того, щоб здати. Я хотів уточнити, запитання для пробного тестування, вони якось перегукуються із тими, котрі будуть в основному? Так, за змістовими лініями. А можуть повторитися? Ні, це принципова позиція Українського центру, ні. Але за змістовими лініями, за матрицею змісту, так, звичайно, це той самий рівень складності, ті самі змістові лінії, безперечно, але щодо конкретних завдань, то звичайно, ні. Це я майже жартую, але про всяк випадок. Ви згадували, коли говорили про округи, про демографічну ситуацію в Гризу, так, не всюди весела ситуація. А яка динаміка взагалі за останніми роками? Ну, цього року більше, тому що додалося тих, хто проходить, а в принципі минулий, позаминулий рік. Ми втрачаємо 200, 300, 400 учасників порівняно з попереднім сезоном з числа випускників загальноосвітніх навчальних закладів. У нас минулого... Це скоріше питання демографічне, чи небажання певної частини? Ні, демографічне, тому що всі випускники загальної середньої освіти мають обов'язково здати два тести, як мінімум. Тому в минулому році у нас навіть не у всіх школах Миколаєва були випускники, 11-класники. І, звичайно, в сільській місцевості, там, де йде міграція постійна, звичайно, не в кожній школі. У нас є такі населені пункти, де взагалі припинена діяльність закладів у зв'язку з відсутністю учнів, а є населені пункти, де відсутні учні старших класів. Тому це пов'язано саме з демографією. Я ось таки хотів згадати те, що було приблизно рік тому. Інформація тоді з'явилась після моніторингу, можна так сказати, Організації економічного співробітництва та розвитку. Вони назвали 9 недоліків освітньої системи України. Їх дійсно багато, але основна наша тема найбільше, мабуть, стосується неналежне визнання навчальних досягнень. Так? Те, що можна сказати, що, я так розумію, це значить, що... Неналежне визначення, напевно. Визначення, скоріше. Визнання. Ну, можливо, там була помилка, але, напевно, йдеться саме про оцінки, ну і в даному разі, можливо, результати ЗНО. Чи існує, чи актуальна така проблема, і, в принципі, міжнародні організації, вони продовжують моніторити нас? В цьому році ми долучаємося декілька років тому. Україна брала участь у міжнародному дослідженні якості освіти ПІЗА. Це є і TIMSS, це є дослідження, за яке треба платити державі. І тоді були з природних чи математичних дисциплін оцінено результати досягнень наших учнів. Певний період, на жаль, Україна відмовлялася від таких міжнародних тестів. А в цьому році ми повертаємося до участі в міжнародних дослідженнях з тим, щоб для того, щоб визначити ті проблеми, які сьогодні безперечно є в нашій освіті, які ми повинні розуміти, і для того, щоб вирішувати їх, ми повинні встановити діагноз. До тих пір, поки ми не будемо знати діагноз, ми не зможемо далі рухатися. Сьогодні весь світ рухається вперед, і, звичайно, Україна не є уособленою країною, ми інтегруємося в світовий простір, наші випускники, наші громадяни їдуть в інші країни для того, щоб навчатися, працювати. Тому на сьогодні ми повинні, це процес не завжди залежний, він є і суб'єктивним, і об'єктивним. І тому сьогодні Україна, на щастя, як на мене, повертається до цих міжнародних досліджень для того, щоб виявити ті чи інші прогалини,
визначити проблеми, які у нас сьогодні існують у викладанні тих чи інших предметів, і привести у відповідність до вимог сучасного світу. Для цього в цьому році виділяються кошти, і, звичайно, готуються навчальні заклади нашої області також до участі в цьому моніторингу. Сподіваємося, що вони будуть об'єктивними і відповідально віднесуться до цього і педагоги, і самі учасники цього дослідження. Найстрашніша теза, яку ви озвучили, це належить Організації економічного співробітництва та розвитку, і саме вона адмініструє те дослідження міжнародне ПІЗА, яке в травні місяці буде проведено на Миколаївщині. Впродовж квітня-травня це буде по всій Україні. От у нас на Миколаївщині саме в травні заходи відбудуться. Я вам дуже дякую. Нагадаємо, мабуть, ще раз глядачам, тим, хто має до цього відношення, тим, кого це цікавить, що в понеділок останній день для подання заяви для проходження зовнішнього незалежного оцінювання 2018. Поспішайте. Ну, а я дякую всім, хто був з нами. Побачимось.